Щороку 10 вересня відзначається Всесвітній день запобігання самогубства. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, в третьому тисячолітті від суїцидів гине більше людей, ніж через всі війни та насильницькі вбивства разом взяті. Щороку понад 800 тисяч осіб у світі закінчують життя самогубством. Кожні 40 секунд трапляється один суїцид. Самогубство – друга причина смерті у віковій категорії 15-29 років. У 15-19-річному віці суїциди – друга причина смерті серед дівчат та третя – серед хлопців. Що ж штовхає неповнолітніх на фатальний крок? Як запобігти трагедії та куди звертатися за допомогою? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП у Дніпропетровській області Вікторія Гаркач. Пані Вікторія, рада вас бачити. Вітаю. Доброго дня. Тож досить таки тривожну тему сьогодні маємо для обговорення. Ви бачили, чули статистику, як би ви її прокоментували? І, зокрема, от якими є цифри по Дніпропетровській області? Станом на 24-й рік 8 місяців Дніпропетровська область внаслідок вчинення самогубства втратила 11 дітей. Якщо порівнювати з 2022-2023 роками за аналогічний період часу, то маємо наступні цифри. В 2022 році це було 4 дитини. Всього? Так. А вже 2023 рік забрав життя 10 дітей. І тільки з початку року вже маємо 11 таких нещасних випадків. Станом на сьогодні маємо так, вже 11 фактів. Як на статистику самогубств в Україні вплинула війна, чи можна стверджувати, що от саме воєнні дії ускладнили ситуацію? Ну, сама статистика за себе сказала, да, тобто 22-й рік – це 4 факти, і вже в 23-му році наприкінці ми маємо 10 фактів. Тобто, звичайно, війна дійсно має свій вплив і матиме ще після того, як вона завершиться. Один із таких випадків шокував інформаційний простір. Це сталося у Кривому Розі. Там 17-річна дівчина вистрибнула з вікна 6-го поверху, так, якщо я не помиляюся. Що вам відомо про цей інцидент і що вдалося з'ясувати у ході слідства? Так, такий випадок дійсно був. Він дійсно сколихнув громадськість. Почалось з того, що до поліції звернулася мати дівчинка вранці про те, що дитина зникла. Але вже через півтори години після вжиття перших першочергових пошукових заходів дитина була розшукана і, на жаль, вже вона була мертва. Досудовим розслідуванням за фактом вчинення самогубства встановлено вилучені певні докази, які підтверджують той факт, що дитина перебувала в стані депресії, що дитина перебувала в емоційній нестабільності. Вона дійсно потребувала уваги від батьків, потребувала уваги або від знайомих, від друзів. Вона написала про це у своїх останніх листах, де повідомила, що я зверталась до вас по допомогу шляхом видання постів в соціальних мережах, але, на жаль, ніхто на це не звернув уваги. Тобто дитина про це писала, так? Вона просила про допомогу, принаймні на це натякала. Так, але не звернули уваги, тому що контент сьогодення перевантажений і іноді громадськості не дуже можна навіть зрозуміти, що щось не так. Тому я завжди кажу, коли питання підіймається щодо суїциду і взагалі нестабільного стану дитини, я завжди наголошую, і всі поліцейські наголошують ювенальну превенцію на тому, щоб батьки, які в постійному контакті з дитиною, все ж таки постійно звертали уваги. Будь-яка, навіть дрібна зміна може вказувати на те, що дитині вже зараз терміново потрібна допомога і увага. Чому діти, підлітки наважуються на такий крок? Якими можуть бути причини?
кожна така подія, кожен такий випадок обов'язковим чином аналізується, вивчається, з'ясовуються причини та умови, які могли сприяти тому, що дитина вчинила самогубство. І ми маємо також певну статистику, якщо казати за поточний рік, то з 11 фактів самогубств, вчинені у віці від 10 до 12 років один, і у віці від 12 до 14 – 2, від 14 до 16 років – 1, і найбільше вчинені у віці від 16 до 18 років. Це 7 фактів. Аналіз показав, що однією із найбільших причин вже стає на сьогоднішній день – це все ж таки психоемоційний стан дітей. Тобто він пов'язується одразу із ще такими напрямами, як невдале кохання, непорозуміння з однолітками і непорозуміння в родині. От ви згадали розділене кохання, так? От не розділене кохання, так. Точніше, так? На якому місці серед усіх інших причин? Наскільки важливо все ж звертати на це увагу? І наскільки важливо батькам до цього ставитися більш серйозно? Я не можу сказати, що саме нерозділене кохання лідирує, бо є, на жаль, такі факти, коли встановити причину слідство досудове так і не змогло, бо всі фактори, які були, можливо було дослідити, вони не були в зоні причини, за яких дитина вчинила самогубство. Тому дуже велика кількість таких фактів залишається без причини. Вікторія, як не пропустити ось ці тривожні дзвіночки? Як зазвичай поводяться діти, які думають про смерть? Ну, ми вже з вами казали про те, що і вже не один раз, і в минулої зустрічі про те, що це певні зміни психологічні. Да? І кожна така зміна, вона зазвичай супроводжується змінами і в поведінці. Тобто дитина починає, точніше, втрачає інтерес до раніше цікавих тем, ідей, занять. Починає роздавати свої речі, які були її улюблені. Втрачає інтерес до жвавого спілкування із однолітками. Починає бути замкнутим, змінює режим свого дня. Взагалі змінює своє дозвілля, або ніяким чином його не проводить, або усамітнюється. Зникає взагалі інтерес до чогось нового. Тобто все, що було раніше важливо, припиняє свою діяльність як важливе. Дитина замикається в собі. Замикається, да. Вона починає або фокусується на якійсь якомусь одному напрямку, і тут важливо зрозуміти і побачити, дослідити, що то за напрямок і до чого вона долучається. Або взагалі до всього втрачає інтерес. Розпочався новий навчальний рік, хтось скучив за колективом, а хтось за сварками у ньому і за можливістю самовиразитися у такий спосіб. От кепкування, цькування, переслідування і погрози, до яких наслідків можуть призвести у шкільному середовищі? Все перераховане вами, це є ознаки правопорушення, булінг. Має він таку назву. Це правопорушення, яке відбувається в освітньому середовищі. І якщо в рамках нашої з вами сьогоднішньої теми, да, то булінг – одна із причин, яка може призвести дійсно до суїциду. Оскільки знущання, оскільки приниження, тим паче, якщо взагалі розглядаємо теперішній час, да, час, коли ми всі в будь-якому випадку перебуваємо в певному стресі, в певному дискомфорті, тому що кожного дня відчуваємо небезпеку. Тому булінг як явище сьогодні вкрай небезпечне і дійсно може спровокувати настання тяжких наслідків, таких як суїцид. Яка відповідальність передбачена за ці дії, за булінг? Булінг – це адміністративне правопорушення,
в нього є декілька покарань. І відповідальність понесуть діти, я правильно розумію? Діти, які це вчиняють. Якщо 16 років досягла дитина, то відповідальність безпосередньо несе безпосередня дитина. Складається адміністративний протокол, визнається, але діти, ми ж розуміємо, що дитина не може сплатити штраф, наприклад, да, бо вона ще не є особою, яка має певний дохід. Да. Тому, але є такий вид профілактики, як профілактичний облік. Тобто протягом року в подальшому, у разі вчинення і визнання винною за вчинення булінгу, дитина перебуває на профілактичному обліку в поліції, де відносно неї розробляється окремий індивідуальний план заходів профілактичних, і протягом 12 місяців інспектори поліції вживають всіх заходів, залучають інші служби і органи для того, щоб повністю змінити свідомість дитини у напрямку того, що булінг – це не норма. Це така тема досить об'ємна і заслуговує, напевно, окремої програми для обговорення. Ну і повертаючись до теми самогубства, зараз в інтернеті багато деструктивного контенту, зокрема такого, який пропагує культ насильства. Угу. От чому діти на це ведуться і що їх там приваблює? Як ми також постійно говоримо, коли є попит, то з'являється і, власне… Коли це стає популярним, так? Так. По-друге, знову ж таки, ми маємо налаштовуватись на те, що сьогодення кожного дня змінюється, і кожного дня треба підлаштовуватись під ці зміни. Сьогодні наші діти перебувають 90% свого часу, проводять в інтернеті, в соціальних мережах. Але питання самовиразу нікуди не ділось, не поділось. Воно продовжує бути доцільним. І якщо контент, певний контент, заслуговує громадської уваги, то дитина, звичайно, його підхопить. І, звичайно, в ньому прийме участь. Бо і вона має якось виражатися. В першу чергу, я дорослим, тим, які не дотичні до створення таких контентів з метою заподіяння шкоди, да, дітям або використання їх в злочинній діяльності, іншим дорослим, таким як батьки, як вчителі, як просто пересічні громадяни, яким не все одно, я пропонувала принаймні не акцентувати на тому увагу і пояснювати, що то не є популярним, воно не цікаво. Давати альтернативу. Якщо ти хочеш, щоб дитина щось не робила ось такого, то маєш запропонувати альтернативу. І чим більше буде альтернативного, вибір, якісного контенту… Вибір, не забороняти, а давати можливість дитині вибрати. Тим більше вона буде в тому зацікавлена. Зараз, до речі, шириться такий негативний контент, коли під час якого дітей залучають до злочинної діяльності. Злочинної діяльності до вчинення кримінальних правопорушень і… Це ви, напевно, про підпали військових автівок? Так, абсолютно. Хто за цим стоїть і якою є ситуація зараз? Звичайно, за цим стоять дорослі, і ми вже точно розуміємо, що це дорослі не українці. Мета – дестабілізувати ситуацію. Чому діти? Тому що вплинути на них і на їх свідомість, і тим паче підкупити їх матеріальними винагородами легше, ніж доросла людина. Дитині пропонується виконати спочатку просте завдання і отримати невеличку винагороду після того. Після того пропонується вчинити протиправну злочинну діяльність, підпалити авто, але в подальшому у 100% випадках дитина не отримує винагороду, а отримує, на жаль, кримінальне покарання у вигляді арешту. Чи є зараз в інтернет-просторах якісь такі небезпечні групи, челенджі, куди би ви радили не вступати, де краще не реєструватися? Я думаю, що є. Я в тому впевнена. Спільно з кіберполіцією ми, звичайно, контролюємо цей процес. Дніпропетровська область на сьогоднішній день, я дуже рада за наших підлітків. Вони
більш обізнані стали в цьому питанні. І якщо ми і бачимо, що вони є учасниками тих чи інших таких груп, то вони принаймні не приймають активну участь. І робота в цьому напрямку проведена, вона дає свій результат. То діти вже починають фільтрувати те, що вони отримують в інтернет-просторі. Наступне питання про виманювання у дітей у соціальних мережах якоїсь особистої інформації, фото, відео, у тому числі інтимного характеру. Чи відомо вам про такі інциденти? Так, такі інциденти були. В минулому році ми були такі інциденти. З цими фактами порушено кримінальні провадження, проводяться досудові розслідування. Це питання кібергігієни. Звичайно, що зараз, коли знову діти повернулись до закладів освіти, то ми маємо більше можливості і більшу аудиторію охопити. В нас систематично проводимо навчання, вчимо розуміти і дотримуватись правил безпеки під час користування інтернетом. Але такі факти є, як унеможливити, щоб потрапити до такої пастки. Ну, зазвичай ми завжди говоримо, поки те, що ти хочеш скрити, не стало чиїмось, не стало в чиємусь користуванні, до того часу ти в безпеці. Повертаючись все-таки до теми відповідальності, наскільки складно довести вину того, хто схиляв людину до самогубства? Ну, це питання більше до слідства, але зазвичай дуже важко, тому що та особа, яка вважається постраждалою, вона вже не здатна себе захистити. Але це можливо, тобто все одно будь-який простір, будь-яка платформа, тим паче, що зараз це все відбувається зазвичай на платформі інтернету, вона зберігає слід, і кіберполіція, вона також підлаштовується під сучасні вимоги сучасності і вдосконалює механізм реагування і збирання інформації, яка потім використовується як докази у таких кримінальних провадженнях. Якщо ж все ж вина людини буде доведена, якою може бути відповідальність? Відповідальність передбачена, і це позбавлення волі до 7 років. А от чи можуть понести відповідальність батьки, дитина яких закінчила життя самогубством? Ми розуміємо, що з одного боку це величезне горе в родині, а з іншого може бути невиконання батьківських обов'язків. Так, таке теж можливо, але станом на сьогодні ми таких фактів не маємо, але таке можливо, і у разі, якщо таке можливо, то, звичайно, батьки також несуть відповідальність за сукупністю двох злочинів. Якщо це невиконання, то це невиконання, і це стаття 166 Кримінального кодексу України. Якщо це все ж таки буде доведення, то це буде доведення, і це буде вже інша відповідальність. Тобто це може бути і схиляння, так? Трапляються доведення, такі доведення? Ну, дякувати. Дніпропетровська область, таких немає випадків. Чи є якісь гарячі лінії, служби, організації, які, власне, вирішують проблеми людей, які думають про суїциди, які схильні до самогубства? Так, звичайно, простір і будь-який простір в українському медіа і інтернет повністю сповнений. Зараз дуже багато організацій, і міжнародних, в тому числі організацій, які в онлайні, в очній зустрічі надають і готові надати психологічну допомогу як батькам, так і дітям. Наприклад, це гаряча лінія Національної психологічної асоціації, Національна гаряча лінія для дітей та молоді Ластрада України, телефони довіри, гарячі лінії з питань запобігання самогубствам та профілактики психологічного здоров'я Lifeline Ukraine. Тож тут головне не мовчати і вчасно звертатися за допомогою, яка може бути анонімною. Я правильно розумію? Абсолютно вірно. Треба розуміти, що кожна проблема в будь-якому випадку має своє вирішення. Але для того, щоб проблему вирішити, якщо і
І це абсолютно нормально, коли проблема не може бути вирішена людиною самостійно. Але для того, щоб її вирішити, треба про неї, по-перше, сказати, її визнати і попросити допомоги. Попросити допомогу зовсім, я вважаю, непогано навіть. І не треба цього соромитись. Соромитись в жодному разі. Це, навпаки, є ознакою того, що ти піклуєшся про себе. І любиш себе, і приймаєш себе. Тому попросити допомоги у разі, якщо тобі важко, якщо тобі складно, і якщо ти не можеш знайти вихід, це є правильним рішенням. Дякую вам, Вікторія, за вичерпні відповіді. Дякую вам за поради. Хочу наостанок запропонувати вам бліц. Трішечки більше хочеться розпитати про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, будь ласка. Починаємо. Чому ви вирішили стати поліцейською? Так сталося, що я дуже хотіла працювати з дітьми. І перша моя освіта – це освіта педагога. Але в подальшому, коли пройшла практику в закладі освіти, в першому, то зрозуміла, що цікавлять мене, і я знаю, як допомогти саме діти, які бешкетники, які виходять за рамки, які мають певні проблеми із соціумом. І я знаю, як їм допомогти. Я знаю, як підтримати і яким чином виправити ці невідповідності і допомогти їм з соціумом контактувати. Тому обрали саме ювенальну превенцію, так. Але ж це надвідповідальність. Так, абсолютно. Ти відповідальний не лише за те, що чому ти навчаєш дитину, ти відповідальний за кожну пораду, яку ти даєш її батькам, ти повністю змінюєш і свою поведінку, бо якщо ти щось пропонуєш дитині, то ти маєш і сам дотримуватись таких правил. Ви мама 11-річної донечки. Наскільки тривожно виховувати дитину, розуміючи, що навколо скільки небезпек? Бо ви ж з цим, власне, щодня стикаєтеся на службі. Саме тому, що я все це бачу і бачила ще задовго до її народження, мені спало на думку, що я можу собі дозволити все попереджувати. І тому, знаючи, що до чого і як буде, ще заздалегідь, я вже вживаю заходів, превентивних заходів, аби не допустити. Бо завжди легше попередити, ніж потім виправити. Як, власне, ви розповідаєте вашій дитині про ту чи іншу небезпеку? Можливо, у вас є якісь такі свої особисті поради, лайфхаки? Ну, ми почали це робити з нею взагалі з самого початку її життя, тому на сьогоднішній день для того, щоб обговорити певне питання, мені достатньо почати розмову. І завжди не дуже просто, знаєте, відповісти на неочікувані питання від неї. Але я не приховую від неї того факту, що іноді і я не знаю одразу відповіді. І даю їй можливість, щоб ми наче вдвох розбирались ті чи інші ситуації. Це така собі гра. Та, розподілили ролі і далі. І коли вона починає думати, розмірковувати, то вона починає видавати свої версії. Я щось десь коригую і таким чином вона говорить своїми словами, розуміє своєю мовою, а я лише коригую, спрямовую її думки, і таким чином дитина наче сама приходить до висновків. А чи завжди от вистачає часу на ці довірливі розмови, враховуючи вашу завантаженість на службі? Я не можу обмежити її в часі ніколи, ну тому що сьогодні, знаєте, як дитина при народженні потребує, вимагає до себе часу і уваги, а потім з кожним роком дорослішання я буду вже вимагати від неї, щоб вона мені приділила свій час і увагу. Тому для неї час є завжди і не може бути по-іншому. Тоді останнє запитання. Як ви любите відпочивати? Що є для вас найкращим перезавантаженням? Найкращим перезавантаженням? Побути, напевно, подалі від людей. Десь там, де це, де природа, де тихо, де є лише мої думки, це є перезавантаження. Мені залишається побажати, щоб у вас було якомога більше часу на це. Дякую вам за цей бліц, за цю розмову.
Я нагадаю, начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГНП у Дніпропетровській області Вікторія Гаркач була гостею моєї студії сьогодні. Бережіть себе та своїх дітей. До зустрічі у наступних випусках.